Вітаємо вас на телеканалі «Миколаїв». Програма в ефірі «Це вас хвилює» в студії Марини Шкрупська. Я рада вас вітати. Як завжди, по понеділках ми говоримо про наше здоров'я і про окремі аспекти нашого здоров'я. Сьогодні тема не досить легка, вона постійно говориться, не замовчується про це, але найбільше згадується напередодні 1 грудня. Це Міжнародний день боротьби зі СНІДом та ВІЛ-інфекцією. Сьогодні з цього приводу в нашій студії говорун Олена Валентинівна, позаштатний дитячий інфекціоніст з питань ВІЛ, СНІДу у дітей. Але говоримо ми сьогодні і взагалі про дорослих, і про ситуацію, яка складається на сьогодні. Я думаю, що важко сьогодні уявити якусь людину, яка не чула, не знає, але все ж таки багато людей і чули, і знають, але знаходяться в такому трішки, ну як, не дуже розуміють різницю між ВІЛ, СНІДом, знають, що це щось таке страшне і те, що їх не стосується, тому що вони все правильно роблять в своєму житті. Але щоразу в наших розмовах, ефірах ми говоримо, кричимо про те, що ця проблема може стосуватися кожного, так, навіть якщо ти ведеш правильний нібито образ життя. І почнемо з того, щоб розрізнити ВІЛ, СНІД. Завжди всі ці два поняття, вони поруч стоять, але чим вони відрізняються? ВІЛ, СНІД взагалі-то одне і те ж саме. ВІЛ-інфекція має 4 клінічні стадії, і, власне, остання стадія, четверта, називається СНІДом. Uh-huh. Знаєте, я хочу трошки продовжити тему. Ви сказали таку дуже важливу фразу. Це стосується кожного. Ви знаєте, стосовно того, чим я займаюся останні 22 роки, на жаль, можу сказати інше. Це може статися з кожним. Чому я так говорю? Тому що саме наша соціальна поведінка щодо себе, до свого стану здоров'я, щодо тих людей, які поруч, і ми знаємо, що вони інфіковані, і, власне, определяють перебіг цієї ВІЛ-інфекції. Коли починалась ВІЛ-інфекція, епідемія, власне, пандемія ВІЛ-інфекції, це 90-ті роки минулого століття, як ми говорили якось напередодні, всі знали, що воно є, але ніхто не знав, що воно таке. Uh-huh. Щось десь, ми писали якісь плакати, ми писали СНІДу, ні, ВІЛ, ні, але що СНІД, що ВІЛ, ми чітко не знали. Я чітко пам'ятаю зі школи, це 90-ті роки, так, початок 90-х, коли ми до кожного 1 грудня малювали від класу плакати, там, з черепами, з шприцями, з закресленими, і ні СНІДу, ні ВІЛ, але кожен чомусь знав, що якщо ти не вживаєш наркотики, це тобі не загрожує абсолютно. Чи змінилася ситуація от за 20 років? Майже вже за 30, напевно. Майже вже за 30 років, так. Епідемія ВІЛ-інфекції пережила декілька підйомів, спадів, власно, кількості ВІЛ-інфікованих. Зараз щодо кількості вперше виявлених ВІЛ-інфікованих, ми маємо дещо такий спад. Зараз переважає статевий шлях передачі ВІЛ-інфекції. На початку 90-х це було дійсно парентеральний шлях передачі. І, власне, тому що ми мало знали про інфекцію, як вона розповсюджується, ми не знали, як підтримувати тих ВІЛ-інфікованих, чи їх лякатися, чи їх ховати. Привело до того, що тривалий час інфекція була обмежена, і хворі були обмежені в суспільстві щодо надання високоякісної медичної допомоги, психологічної допомоги і, власне, соціальної допомоги. ВІЛ-інфекція надаром називається соціальним захворюванням, тому що від того, як веде себе суспільство до відношення ВІЛ-інфікованого, і залежить, скільки буде ВІЛ-інфікованих, власне, в цьому суспільстві. В чому ця залежність виражається? Якщо ми повернемося до споживачів цінних наркотиків, то варто вибирати, як саме людина буде задовольняти свої потреби вживанням наркотиків і інше, і що при цьому може бути.
споживання наркотичних речовин не тільки руйнує організм щодо хімічного складу власне наркотичних засобів, це руйнування організму, якщо передається ВІЛ-інфекція, якщо передається гепатити. І людина знаходиться в такому полоні, і в залежності від наркотичних речовин, і в залежності від тих хвороб, яких в нього вже є. Далі, якщо споживач ін'єкційних наркотиків не має підтримки щодо психологічної, соціальної, не знає, де, коли звернутися, людина замикається в собі і не дає ради в тому плані, що ВІЛ-інфекція може передаватись статевим шляхом, і далі просто розповсюджує ВІЛ-інфекцію. Кожну людину ми маємо підтримувати незалежно від того, яке захворювання в цієї людини. Але не кожне захворювання є соціальним захворюванням. Знаєте, як лікар-педіатр, можу сказати, найбільш такий для мене шлях передачі гіркий – це від матері до дитини. Жінка може отримувати ВІЛ-інфекцію і парентеральним шляхом, і статевим шляхом. В дитини, яка народжується ВІЛ-позитивної матері, вибору нема. А скажіть, будь ласка, наскільки можливо ВІЛ-позитивній матері народити здорову дитину? На початку епідемії це було 40% жінок, які страдають на ВІЛ-інфекції, народжували ВІЛ-позитивних дітей. Це було випадковість, чи це було якісь заходи вживаються для це того? Це до початку всіх заходів, кажу, це було на початку саме епідемії. Зараз, після того, в нас багато зроблено зусиль багатьом організаціями, фахівцями, і якщо жінка притримується того шляху, який надають її лікарі для попередження передачі ВІЛ-інфекції, то зараз ми маємо відсоток передачі ВІЛ-інфекції від матері до дитини на станом за 15 рік це 3,17%, 3,17%. Загальний показник по Україні дорівнюється 3,5%. Тобто 3,5 умовно жінки народжують ВІЛ-інфікованих дітей. З 10 жінок. Сотні жінок. Сотні, так. Я не математик, я філолог, тому уточняю. Але знаєте, да, кожний відсоток, можна би радіти, що те не 40%, а 3,5%, 3,17 в Миколаївській області. Але навіть не хочете бачити ВІЛ-інфікованих дітей навіть в такій невеликій кількості. Від чого залежить? Чи буде дитина інфікована чи ні? По-перше, від того, чи буде жінка притримувати всіх рекомендацій лікарі, як будуть надавати їй допомогу. По-друге, чи буде жінка отримувати психологічну, соціальну допомогу в сім'ї? В нас багато є, так скажемо, установ, які не тільки центр паліативної допомоги наш, а й інші установи, які надають допомогу ВІЛ-інфікованим, не тільки ВІЛ-інфікованих. У нас є широка сіть мережа клінік дружніх до молоді, де проводиться консультування щодо, в тому числі, щодо передачі лікування ВІЛ-інфекції. Саме консультування лікуються хворі безпосередньо у лікаря, який надає медичну допомогу. Зараз ми йдемо, так скажемо, по шляху децентралізації надання медичної допомоги. Що це означає? Якщо раніше медична допомога, високоякісна медична допомога ВІЛ-інфікована була сконцентрована в місті Миколаєві, в містах, крупних містах Миколаївської області, Вознесенську, Первомайську, зараз в нас в районах відкриваються сайти. Що це означає? Людина, яка проживає в тому чи іншій районі, може прийти, не їхати в Миколаїв, може прийти до себе в лікарню, там отримати консультацію лікаря, обстеження і отримання терапії. Раніше за медичними препаратами їздили там в місто Миколаєві. Так. І це ускладнювало взагалі-то, тому що один сумлінно поїде, а другий скаже, на що воно мені треба, і не приїде. Да, а інколи просто такі життєві ситуації, які не залежать від людини, чи нема грошей, чи нема транспорту, чи ще чогось нема, чи завіяло, чи задощило. Ну, багато таких, знаєте, життєвих ситуацій, коли людина вибирає, що треба зробити зараз, от насамперед. На жаль, ВІЛ-інфекція прогресує так тихенечко-тихенечко на початку, так підлувато-підлувато. Скільки можна не здогадуватись про те, що ти інфікований?
Знаєте, якщо це дикий штам віруса, дикий штам ми називаємо той штам, який не відчув на собі впливання антиретровірусних препаратів. От є люди, які можуть носити до 5-10 років ВІ-інфекцію і не має таких суттєвих захворювань, яких погіршило б власне стан здоров'я людини, якість життя людини. Що стосовно дітей, тут трошки інакше. Діти, значна кількість дітей захворює в перші роки свого життя і захворює дуже важко. Тому дітям ми розпочинаємо терапію якомога більше, якомога раніше. І як це случається на першому році життя, то найліпше для імунного системи дитини. Наскільки от з тих 3,17% народжених з ВІЛ-інфекцією, який відсоток дітей можливо вилікувати на перших стадіях? Ви знаєте, зараз не можна сказати, що ми можемо лікувати ВІЛ-інфекцію остаточно, але завдяки постійному прийомі якісних препаратів вірус в крові має таку маленьку кількість, що ніяк не впливає на розвиток дитини. Зовсім ніяк. За багаторічну свою працю можу сказати, що якщо терапія розпочата доволі рано, і вірус не мав такого вираженого клінічного знаку в організмі, то ці діти ніяк не відрізняються в розумову, в фізичному розвитку від інших дітей. Але це терапія вже пожиттєва. На все життя? Це терапія пожиттєва. Ви знаєте, зараз ведуться різні наукові розробки стосовно того, що скорочення кількості прийомів в день, в добу, верніше, скорочення кількості прийому навіть в місяць. Зараз розробляються вакцини проти, власне, ВІЛ-інфекції, але це все на етапі наукових розробок. Тому зараз можна сказати впевнено, що завдяки прийому терапії можна досягнути до того, що вік наших хворих не буде залежати від того, як буде прогресувати ВІЛ-інфекція, а від інших природних причин. Ну, от і зараз, якість життя не порушується. Якщо у нас сьогодні, от, те, як сказати, ті ліки, ті препарати, які ви маєте, за допомогою них можливо не порушувати якість життя і продовжити життя? Да. Тобто вже не буде йтися мова про середній вік там хворих зовсім на світ. Ні. Вони будуть жити як всі люди, і їх життя вже буде залежати тільки від інших якихось чинок. Від інших чинок. Я вам хочу сказати такий показник. Він мене дуже, я від того дуже радію. Наша дівчатка, наше, яке було в мене на диспансерному обліку, ВІЛ-інфіковані вже стають дорослими і народжують своїх дітей. І ті дівчата, які мали дуже низьке вірусне навантаження, за останні роки спостереження 13 дівчат народили здорових дітей. Здорових дітей. І на їх здоров'я це також ніяк не ніяк вплинуло? Ні на них, ні на їх ніяк дітей. Ті дівчата, на жаль, які порушували схему прийому, мали вірусне навантаження, тобто вірус прогресував, народили хворих дітей, але це тільки дві дівчинки. Ну, вже, вже так молоді жінки, скажемо. Тобто, якщо приймати терапію, це запорука якості свого життя щодо молодої жінки, запорука здоров'я власної дитини і запорука здоров'ю свого чоловіка, що ми кажемо про дівчат. Ви знаєте, в нас багато зараз появляється дискордантних пар. Це коли один в парі позитивний, інший негативний. Угу. Я більш того хочу сказати, я читаю зараз багато лекцій в вищих, в школах, і мені дуже подобається, що така толерантне ставлення до ВІЛ-інфікованих у віці 15-25, вона просто заслуговує таку шану. Діти дуже, вибачте, підлітки, молоді люди, дуже шанобливо ставляться більшій кількості до тих, хто поруч сидить. В одному з вузів після лекції підійшла дівчинка зі своєю подругою і спитала, а можу я проконтролювати свою подругу, чи п'є вона ліки? Не тому, що це було злорадство, ні в якому випадку. Вона не просто прийняла свою подругу, вона турбується за неї, розумієте? Ні, ну от я просто згадую, це не так давно, ну і ще певно
років 8 тому я робила програму в центрі Цвітік-Сіміцвітік, там дітки ВІЧ-інфіковані. І, звісно, що ми не могли їх показувати, і ми їх не показували, але робили про них. І до тої програми йшло опитування людей на вулиці. Ваше ставлення, якби в класі вашої дитини з'явилася ВІЛ-інфікована дитина. І дуже цікава була реакція тих людей ще тоді. Тому що, з одного боку, вони хотіли показатися толерантними і нібито і не проти, але і мало хто висказав свою чесну думку, що я категорично проти цього, але при цьому все ж таки така насторога відчувалася, особливо у людей поважного віку, так би мовити, тому що вони не сприймали цієї ситуації, вони боялися. Боялися дітей в колективах таких, вони боялися поруч з своїми дітьми таких друзів бачити, незважаючи на те, що вже скільки років говорилося, що через рукостискання, через те, що сидить людина поруч, ВІЧ не передасться, але тим не менше острах залишався. Чи є цей острах зараз? Чи є. Ми цього подавали? Ні, ви знаєте, він є і він буде, тому що всі ми різні, хтось страшиться більше, хтось страшиться менше, але ви дуже вірно зауважили, отакий острах, він зниження такої толерантного ставлення, він якраз спостерігається в такому поважному віці, від молодому віці, від 50, і чим більше поважний вік, тим більше острах. На жаль, молоді жінки, молоді хлопці не завжди можуть сказати своїм батькам, що я є ВІЛ-інфікований чи ВІЛ-інфікована, і я не можу цього сказати бабусям і дідусям, якщо батьки забороняють говорити про свій статус і статус своєї дитини. Але ви знаєте, Тобто в нас зараз багато таких сімей, де, наприклад, бабуся, дідусь навіть не знають, що в них онука може бути ВІЛ-інфікована. Я не скажу, чи багато. Але випадки є. Але такі. Випадки є. Ви знаєте, з кожним роком таких сімей все менше і менше. Чому? Тому що любляча родина все рівно приймає свого онука, онучку, доньку, сина таким, яким є. В кінці кінців любов подолає все. І любов батьків, і любов наших рідних, вона дійсно допомагає не тільки виліковуватися, лікуватися, вона допомагає вижити. Тому мені здається, якщо є така проблема в сім'ї, якщо ви не можете вирішити, чи сказати своїм батькам, своїй сім'ї, чи ні, будь ласка, можливо, треба звернутися до психолога і разом провести таку сімейну консультацію з залучанням всіх членів сім'ї, яким... А от позиція деяких сімей, які не стикнулися з цим, така позиція характеризується фразою «самі винуваті». Ви знаєте, коли становиться менше і менше. От самі винуватих, оця категорія, чи багато їх зараз, чи все ж таки... Ні, небагато. Все менше і менше. Проходить час, і ви знаєте, всі рівно, хтось побачив баночку, написано, ну, навіть наші бабусі і дідусі так непогано володіють інтернетом, і написано на баночці, що за препарат, зійшли в інтернет, прочитали, інколи бувають, вже вони якось хочуть підійти, як же запитати свого сина, доньку, онуків, що ж то вони п'ють, що ж то за ліки. Ви знаєте, все-таки наше суспільство рухається на путі підвищення толерантного ставлення до ВІЛ-інфікованих. Я хочу сказати, це вже не таке страшко, як було тоді в 90-ті. Uh-huh. Щось ми писали, щось ми говорили, ніхто нічого не знав. Зараз навіть в школах діти мають досі такий непоганий рівень знань щодо запобігання інфікування ВІЛ-інфекції. Тому я думаю, у нас такі гарні здобутки в цьому руслі є. А на сьогодні от ситуація на Миколаївщині, чи багато у нас? Ну, зараз у нас, за нашими статистичними даними, коло 8 тисяч хворих спостерігається. У нас в центрі коло 5 тисяч вже отримує АРТ. І треба сказати, що отримання АРТ, ми не можемо примушувати пацієнта отримувати АРТ. От тільки ви... Це є діло добровільного. Ми не можемо, наприклад, якщо пацієнт, як обстеження проходить,
Це може бути або анонімна, або авторизацією своїх паспортних даних. Який шлях виберете? Але як це проходить анонімне, ми не можемо. Це результат, власне, для самого пацієнта. І тільки він вже має зробити вибір, чи йти йому лікуватись, чи ні. А чи не зашкоджує нам ця гуманність? Закон, от я лікар-педіатр, хочу сказати щодо свого контингенту диспансерної групи, дуже зашкоджую. Я вже казала, діти, на жаль, не вибирають, чи буде пити мама терапію, чи не буде. Все-таки, повторюся, зі 100 жінок 97 народжують здорових дітей, якщо вони п'ють терапію. Оці 3% все ж таки мали якісь невеличкі, але є мали порушення в прийомі схеми препаратів. Щось вони не дотримувались, і дитина вже не має вибору. Тому розумієте, якщо були такі випадки, жінка скривала свій статус, не приймала ліки, народила хвору дитину. Інший випадок, жінка мала ВІЛ-інфекцію, не приймала ліки, не давала сама, на зараз, на жаль, жінки вже нема, і тільки після смерті жінки, і батько, і сім'я дізналася, розумієте? Важко сказати, як прийме сім'я, чи не будуть снувати, собственно, власне, свою дитину. Але ми маємо рухатись на тому шляху, щоб виробляти толерантність у будь-яких вікових категорій. А чи можливо боротися якось з тими випадками, коли, і це не поодинокі випадки, коли жінки не приймають терапію, народжують хворих дітей, і це призводить до кримінальних злочинів? Адже є таке. Коли вони потай народжують, і потім цих дітей викидають, вбивають, але не признаються в тому, що вони... Знаєте, не менш кримінальний злочин, якщо в нас були такі випадки, жінка йде в пологовий будинок, в карті замальовує результати своїх обстежень. І в карті колеги бачать, що обстеження проведено, що там є негативний результат, народжується дитина, яка прикладається до грудей, видуговується, і це вже, на жаль, вибір самої жінки. Це дійсно вже кримінальний злочин, згідно статті. А ви як лікарі не піднімаєте це питання, що ну як якось законодавче врегулювати це, можливо чи ні взагалі? Піднімаємо останні 22 роки епідемії. Угу. Але, на жаль, наша законодавча база, вона ще дещо недосконала щодо врегулювання цих процесів. Якщо жінка не захоче обстежувати дитину свою новонароджені, ми не можемо це зробити без її відома. Угу. Перед обстеженням на ВІЛ-інфекцію або в поліклініці, або в жіночій консультації, або в пологовому будинку, або навіть маленької дитини, в першому випадку від дорослого чоловіка, щодо стосовно дітей від батьків, ми маємо отримати дозвіл на обстеження та проведення лікування. Якщо жінка, власне, в пологовому будинку не дає такого дозволу, ми, які наші дії, ходимо, уговорюємо, розказуємо, підключаємо багато фахівців і соціальних працівників, і психологів. Якщо жінка згодна, щоб їй надавала інформацію, допомоги психологи, соціальні працівники, і на це ми маємо отримати згоду. Все через згоду. Все через згоду. Ну, звісно, що це заважає, але от який відсоток жінок вдається вмовити все-таки? Ну, я вам хочу сказати, наверное, відсотків 95 ми все-таки вмовляємо. Але є поодинокі випадки, коли, на жаль, нам це не вдається. Не буду скривати, є такі випадки. І потім вони ніяк не на обліку не відбуваються. Ну, от жінка, ви знаєте, що вона ВІЛ-інфікована. Вона народила, можливо, народила дитину ВІЛ-інфіковану. І ви потім... Не вмовили, да? Не вдалося їй вмовити. Ну, знаєте, на щастя, за останні 3 роки такого вже в нас не було. Чи стосовно новонароджених дітей, всі жінки погодились, які були в такому стані, ВІЛ-дисидентство це називається, погодились на обстеження дітей, і жодна дитина за останні 3 роки не залишалась без такої допомоги. Можливо, дещо пізніше, ніж це мало бути, тому що жінка просто не приносила дитину, не приходила, ховала. Да, таке було, але, повторюю, за останні 3 роки ми тримаємось так. Наостанок, куди звертатися ще раз?
хто не почув нас? Куди можна звернутися, якщо от все, діагноз є, знають? Куди звертатися, куди бігти? Знаєте, давайте ще трошки так скажемо. Якщо виникла якась підозра, ще до діагнозу. Підозра, так. В кожній поліклініці є інфекційний кабінет і кабінет довіри. Там можна прийти на консультацію, обстежитись і далі, залежно від того, які будуть результати обстеження, або людина виходить з негативним результатом, живе собі далі, отримавши консультацію, як саме треба жити далі, щоб не отримати ВІЛ-інфекцію. Якщо є позитивний результат, людина направляється до центру СНІДу, де завершується етап обстеження. І далі або людина за бажанням спостерігається в центрі СНІДу, вибачте, центр паліативної допомоги, або вже отримує допомогу, медичну допомогу за місцем проживання, як я сказала, це можуть бути кабінети довіри, де і видача терапії. Я перепрошую, але я, наприклад, не довіряю кабінету довіри в своїй поліклініці, тому що він, наприклад, знаходиться там десь, що піврайону побачить, що я зайду. І вас хтось може побачити. Так. Тому вам ніхто в центрі не відмовить, якщо ви хочете спостерігати в центрі, будь ласка. Єдине прохання і принцип – це, будь ласка, своєчасно відвідуйте центр, обстежуйтесь і своєчасно приймайте ліки. Не хочете в центрі, в себе в районі, будь ласка, до нас. Дякую вам. Сьогодні з нами була говорона Олена Валентинівна, позаштатний дитячий інфекціоніст з питань ВІЛ-СНІДу у дітей і про дорослих. Також вона багато знає. Дякую вам за надану інформацію. Дякую. Сподіваюся, що когось ми переконали в тому, що не так це страшно. Когось переконали звернутися все ж таки за допомогою. Сподіваюся, що ми не дарма з вами були ці 26 хвилин і вам було що послухати від нас. В ефірі була програма «Це вас хвилює». Залишайтеся на телеканалі «Миколаїв».